Доброго ранку, друзі! Чим хизуються зірки в Інстаграмі? Кріштіану Роналду! А зараз, шановні чоловіки, краще заберіть від екранів своїх жінок та дівчат. Днями легендарний португальський футболіст виклав в Інстаграмі дуже сексуальний чорно-білий знімок. Так, з оголеним мокрим торсом і в мокрих шортах позував Роналду, схоже, як на тлі моря. Навіть я губу прикусила! Прихильниці спортсмена в захваті, що аж пищать. Накидали йому в коментарях під знімком море компліментів і хочуть від Кріштіану дитину. Також. Та нагадую, дівчатка, що цей красунчик незабаром вже стане вп'яте батьком. І з Джорджиною Родрігес вони чекають на близнюків. Маша Єфросиніна. Який там Кріштіану? Просто шокувала підписників свого інстаграму нещодавно гарячими знімками в червоній білизні, друзі, і наша відома українська телеведуча. Свій перший комплект червоної білизни я купила в 2002 році, познайомившись зі своїм майбутнім чоловіком. Тоді я мислила приблизно так. «Не вмієш готувати, бери хлопця червоними трусами», – підписала Маша. А в мене і вища освіта, і борщ вмію варити, і навіть вишивати хрестиком. А треба було всього лише труси червоні одягнути. Дольф Лундгрен. Босими ногами в снігу і з келихом червоного вина і в червоному спортивному костюмі. Таким оригінальним, по-справжньому зимовим знімком поділився днями на своїй сторінці легендарний 64-річний голівудський актор. Охолодження хворої щиколотки в стилі вікінгів, прокоментував Дольф. То я не розумію, чим конкретно лікувати щиколотку в стилі вікінгів – снігом чи все ж таки вином? Володимир Кличко. Не боксом єдиним. Так нещодавно легендарний український боксер знову пілотував на гелікоптері. Якщо я не помиляюсь, його ж власному і залюбки поділився цим відео у своєму інстаграмі. Б'юся об заклад, більшість тікали пішки чи на машині. Чи не так? Я віддаю перевагу повітряній втечі. Прокоментував Володимир. А я б з таким чоловіком просто тікала на край світу. Хоч пішки, хоч гелікоптером. Леся Нікітюк. А от наша відома українська телеведуча, мандрівниця та народна улюблениця вирішила показати своїм підписникам днями лайфхак 2021, як заснути в літаку. І жодних пов'язок на очі, друзі. У нагоді вам стане стара добра захисна маска. Звісно, краще, щоб вона не була старою. І все ж таки краще її одягати так, щоб вона закривала ніс і рот, а не очі.